Роботи художника оцінили в багатьох країнах світу. Ташкент, Москва, Мюнхен, Київ, а тепер і Рівне зможе зануритись у східне мистецтво та схід зодіакальних знаків. Бахтіяр Рамазанов – художник із сонячного Узбекистану. Сьогодні в галереї «Євроарт» демонструється колекційний живопис «12 знаків зодіаку». Це художник, який отримав виховання в рамках мистецтва Сходу, заглиблюючись у систему зодіакальних знаків, яка виникла ще у культурах давніх цивілізацій. Бахтіяр Рамазанов хоче розкрити суть мислення людини, його земний шлях і його духовний шлях, який представлений у художніх образах знаків зодіаку. На презентацію завітали також інші живописці, культурно-мистецька еліта з різних міст Західної України, а також психологи. Олена Головінська розповідає, що прийшла на виставку, аби допомогти відвідувачам краще зрозуміти роботи, а також провести інноваційний майстер-клас з визначення кольору кохання. Майстер-клас, який називається «Колір кохання», буде змістовний в своєму форматі тим, що кожна людина зможе оволодіти, і, мабуть, кожна людина, вона задається питанням, що ж для неї є почуття, що для неї є кохання, як віднайти зміст свого внутрішнього пошуку почуттів. І кожна людина зможе зрозуміти мову свого кохання, кожна людина має певну асоціацію до кольору свого кохання. Може бути це сталою категорією, а скоріше за все це стан настрою і стан почуття. Це дуже індивідуальні технології. Звісно, є певні дослідження і є певні напрацювання науковців, практичних психологів, що кожен колір означає. Окрім 12 сюжетних робіт східного зодіаку, на виставці можна побачити пейзажі та натюрморти, що характеризують оригінальність манери письма, в якій виражається артистичність натури художника. Тут переважають бузкові, блакитні, рожеві барви, що ще раз підкреслює мету автора – донести до глядача те, що у натурі людини є багато світлого та доброго. Виставка в галереї «Євроарт» триватиме до 2 лютого 2014 року. Катерина Газізянова, Віталій Гудилко. Випуск новин.